старому місті, де бруківка блищала після дощу, жив кіт на ім'я Марко. Щоранку він виходив із маленької кав'ярні біля вузької вулички та поважно поправляв свій потертий капелюх. Люди думали, що це звичайний рудий кіт. Але ніхто не знав, що щовечора рівно опівночі Марко зникав. Коли місто засинало, кіт ішов до старої вежі годинника. Там же вітер, старий дух міста, який пам'ятав кожен сміх, кожен дощ і кожну самотню людину на цих вулицях. Марко повільно підіймався старими дерев'яними сходами. Механізм годинника тихо цокав у темряві. «Ну що сьогодні?» – тихо питав кіт, і вітер приносив йому історії. Про музиканта на площі, який грав для порожніх лавок. Про старого ліхтарника, який більше не пам'ятав дороги додому. Про дівчинку, яка загубила листа до свого батька. Марко слухав дуже уважно, а потім непомітно допомагав людям. Іноді хтось знаходив загублені ключі, іноді в самотній кав'ярні раптом з'являлися квіти. Іноді біля темного під'їзду хтось запалював ліхтар. Ніхто не здогадувався, що місто рятує звичайний рудий кіт. Одного холодного вечора вітер мовчав довше, ніж зазвичай. «Щось сталося?» – спитав Марко. І тоді вітер тихо відповів: люди починають забувати місто. Вони більше не дивляться на зорі, не слухають дощ, не помічають світло у чужих вікнах. Марко мовчки подивився вниз. Нічний трамвай повільно ковзав мокрою бруківкою. Десь далеко лунав сміх дітей. У вікнах старих будинків горіло тепле світло. І тоді кіт усміхнувся. «Не хвилюйся, я їм нагадаю». Тієї ночі Марко гуляв містом до самого світанку. Він сідав біля музикантів, муркотів поруч із самотніми людьми, дивився у вікна кав'ярень і просто був поруч. І місто знову почало оживати, бо іноді достатньо лише одного теплого серця, щоб у великому місті знову з'явилося світло.